Пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! В Євангелії від Івана в 14 розділі записана надзвичайно важлива відповідь Ісуса на хвилюючі запитання одного з учнів. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ми багато разів чули ці слова. Питання ось у чому. Чи дійсно ми вважаємо, що ворота в небеса – це не церква, не система вірувань, а особа? Це не означає, що організація і доктрини не потрібні. Це швидше означає, що церква і її вчення мають зміст тільки тоді, коли ведуть нас до особи Ісуса. Слова, сказані Ісусом, виключають будь-яку іншу дорогу на небо. Чисельні уривки Святого Письма розкривають нам ту ж саму фундаментальну істину. Притча про доброго пастора ясно говорить, що Ісус є дверима до овечої кошари. Якщо хтось намагається пробратися до стада, минувши його, він злодій і розбійник. Скільки сильних слів міг би використати наш Господь? Чому Він застосував саме такий, єдиний у своєму роді вислів «Я дорога і правда і життя»? Якщо ви хочете спекти смачний хліб, вам потрібно ретельно і точно дотримуватися рецепту випікання. Ви повинні ретельно дотримуватися карти, щоб добратися автомобілем з Чернівців до Варшави найкоротшою дорогою, використовуючи найкращі швидкісні траси. Те саме і в християнстві. Ісус є рецептом вічного життя. Він є дорога, дорога в небеса. Ісус дав чітку відповідь Хомі, який мав би знати дорогу в дім Отця. Однак, очевидно, сумнівався, інакше не запитав би, як можемо знати дорогу. Відповідь Христа виключає будь-яку альтернативу. Від Адама і Єви до цього моменту Ісус був єдиною дорогою. Він був дорогою для Авеля, Авраама, Мойсея, Ісаї і Малахії. Ісус був дорогою спасіння для Гуса, Лютера, Уікліфа та сотень інших реформаторів. Він став дорогою, що веде до вічного життя для Уільяма Міллера, Джеймса та Елен Уайт, Йосипа Бейтса, Анни Найт та інших. Прочитайте в 11 розділі послання до євреїв довгий перелік біблійних героїв, які знали, що Ісус – Месія, єдина дорога спасіння. Він є дорогою і для нас. Нам не потрібен жодний інший шлях, крім нього. Ми славимо його ім'я за те, що він вказав нам дорогу, за те, що він є дорогою для мене і моєї сім'ї. Чи є він дорогою особисто для вас? Чому б не розповісти своїм друзям, який дорогоцінний сьогодні для вас Ісус дорога? Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні тобі за те, що ти послав Ісуса Христа в цей світ, який став для нас дорогою у вічне Твоє царство. Ми дякуємо за Голгофський подвиг. Ми дякуємо Тобі за Твою велику любов, за те, що Ти провадиш нас дорогою правди до вічних осель. Допоможи нам завжди іти цією дорогою. Допоможи нам мати з Ісусом Христом близькі стосунки. Допоможи нам приділяти для цього належний час, щоб спілкуватися через молитву і Слово Твоє, і з Сином Твоїм, нашим Спасителем, з Тобою, дорогим для нас Богом. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Біблія говорить, що є тільки одна дорога до неба, і ця дорога – Ісус. Пам'ятайте, Він чекає на вас. Пишіть нам свої молитовні прохання, а також розповідайте про відповіді на молитви. Наші контакти ви можете побачити на екрані. Бажаю вам приємного вечора та Божих благословень. До побачення!